Приємний подарунок до свята Різдва Христового отримали понад 160 родин, котрі мешкають у Бердичівському районі, перебуваючи, говорячи мовою офіційною, у складних життєвих умовах. В актовій залі райдержадміністрації їх зібрали, аби піснями підняти настрій та вручити посилки з гуманітарною допомогою, що прибули на Бердичівщину з далекої Швеції. То свою любов і підтримку українським родинам виказали багаторічні скандинавські друзі та партнери, депутата Бердичівської районної ради, пастора церкви Вефіль, благодійника Юрія Волошина. Тож говорили на заході про світле Різдво, про благодійність, про те, що жодне золото світу не варте людської любові, добра, теплоти, розуміння, небайдужості, милосердя. Звісно, і про війну говорили, і про те, що люди, котрі здатні тверезо мислити, нині усім серцем з Україною. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Хочу, щоб ви принесли цей світлий череп свята, щоб цей настрій, який у вас зараз є, був цілий рік. Радості вам, добра, щастя. Хочу, щоб ваші батьки пишались вами, діти. Вислухайте батьків. Ми, українці, ми, слов'яни, живемо на Богом даній нам землі. Ми працелюбиві, ми не бразгаємо зброєю. Земля нам потрібна, щоб співали солов'ї, колосилося жито і пшениця, і мертво мовчали гармати. Зі слів самого Юрія Волошина, Україна вступила у новий рік, і ніхто точно не знає, що буде далі. Але точно відомо, дасть Бог, і українці будуть живі-здорові, будуть, як і раніше, працювати на своїй землі. Останні події, констатує благодійник, показали, що країна об'єдналася в єдиному прагненні допомогти своїм захисникам. І до народної ініціативи з готовністю долучилися волонтери та пересічні громадяни інших країн. А подарунки зі Швеції свідчать про те, що вірні друзі не забувають і про тих, хто на мирній цивілці потребує уваги, турботи і підтримки. Збирали кошти, купляли ці продукти, приходили в великий зал, ми найбільший зал цінували, цей зал, і пакували всі ці коробки з любов'ю до українського народу, з любов'ю до всіх нас. Я хочу вам передати щирі вітання від християнської місії Сям-Хелп із Швеції, із міста Гюльчопен і Гюксфан. Від директора місії Маріан Сендвіс і Юргена Руха, які були тут в Україні, які були в Бердичеві, які зустрічалися, були в цьому приміщенні, з якими ми ходили по селах, зустрічалися з людьми, вони бачили обставини, які. І вони, це вже не перший рік, ми співпрацюємо з ними, і вони виявили таке бажання допомогти українському народу. І вони просили передати вам щирий привіт, вітання з Новим Роком і Різдвом Христовим. Попросили мене, щоб я передам вам, щоб вони моляться за вас, щоб Боже благословіння було в кожній сім'ї, в кожній родині, на кожній дитині, в кожному селі і на кожній вулиці. Щоб всі ми пам'ятали, як ми всі кажемо, ми ходимо під Богом. Можливо, хтось і не помічає, та коли одна людина щиро допомагає іншій, то усе навколо світлішає і теплішає. Мабуть, тому в актовій залі райдержадміністрації було того дня сонячно і затишно. Благодійність не потребує розголосу та винагороди. Вона йде від душі, висловили переконання на святковому дійстві. Від душі, на багатство якої завжди були багаті українці. Вони мають рухатися вперед, будувати міцні й люблячі родини, жити за християнською мораллю, впевнені на Бердичівщині. А війна, вона обов'язково закінчиться.